До нещодавно відкритого центру кардіохірургії Київської міської клінічної лікарні волонтери доставили гуманітарну допомогу. Тепер пацієнти, що пережили операцію на відкритому серці, отримують перев'язувальні матеріали європейської якості, яких до цього подекуди взагалі не було. Детальніше про гуманітарну місію дивіться в нашому сюжеті. Бинти, шовний матеріал та базові медикаменти – усе це привезли до оновленого центру кардіохірургії, де нещодавно почали виконувати перші операції на відкритому серці. Президентка благодійного фонду «Волонтерський центр» Тетяна Самоленко каже, що зібрати необхідне вдалося завдяки Київській обласній раді та військовій адміністрації. Наш благодійний фонд працює щодня, цілодобово. Ми надаємо гуманітарну допомогу як військовим, так і цивільному населенню. Також закриваємо потреби лікарень, які до нас звертаються. Співпрацюємо ми з Київською обласною лікарнею. Сьогодні ми приїхали, але вже не вперше, в Київську обласну клінічну лікарню, а саме в центр кардіохірургії до нашого завідувача, до нашого хорошого друга, лікаря Анатолія Іванюка. І сьогодні ми привезли медичний розхідний матеріал для хірургії. Волонтерський центр працює за запитами. Кажуть, навчились знаходити все, що необхідно. Нещодавно я їздила за кордон, шукала партнерів там. Чекаємо поставок нових з Німеччини, з Польщі, з Угорщини, це і медичне обладнання. Домовляємось також про автівки, комунальний транспорт, який було знищено під час окупації на Київщині. Окрім цього, продукти харчування, медицина також, яка відправляється в нашій лікарні і в лікарні інших областей. Волонтери зізнаються, без підтримки не змогли б охопити ту кількість запитів, що до них надходить. Наші благодійні партнери та організатори долучаються в наданні гуманітарної допомоги, нас забезпечують продуктами харчування, гігієною та медициною, яку ми потім розповсюджуємо по запитам. Типу на військових, на цивільних, на лікарні. Щоб швидше одужувати після операції на відкритому серці, пацієнтам центру кардіохірургії були потрібні базові речі – бинти, марля та шприци. Подекуди навіть цих найнеобхідніших речей не було. Тепер же з'явилися засоби європейської якості. Таке необхідне ми отримали від Тетяни Самойленко. Це вже в другий раз вони завітали до нас, і саме в наше відділення. І для наших пацієнтів привезли важливі речі. Ми виконали вже 5 операцій, сьогодні будемо виконувати 6-ту на відкритому серці з використанням штучного кровообігу. Вже 3 пацієнтів виписано, 3 знаходяться на лікуванні в гарному стані. Днями до центру кардіохірургії доставили ще й необхідні медичні меблі – рукомийники, каталки та спеціалізовані тумби. Хочу подякувати очільнику департаменту охорони здоров'я Єфіменко Олені Володимирівні. Ми отримали ще додатково медичні меблі – це шафи медичні, медичне обладнання, яке дуже необхідно для підтримки санітарно-гігієнічних норм, які треба виконувати обов'язково в кардіохірургії для одужання хворих та профілактики гнійно-септичних ускладнень. Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».